дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у Тернополі. Ввечері 13 серпня на перехресті вулиць Вербицького-Чубинського не розминулися автомобілі Toyota та Audi. Одна з автівок від сильного удару виїхала на тротуар та в'їхала у багатоповерхівку. Пасажира Audi доставили у лікарню. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини автопригоди. У вчиненні крадіжка співробітники Тернопільського відділу поліції підозрюють 45-річного жителя обласного центру. Зловмисник вночі виніс електроінструменти з гаражного приміщення. Повідомлення про крадіжку надійшло до співробітників поліції від 75-річного тернополянина. Збитки заявник оцінив у понад 2 тисячі гривень. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що невідома особа шляхом злому дверей в гаражне приміщення викрила звітам булгарку, перфоратор та інші інструменти. У ході розшукових заходів оперативники встановили особу зловмисника. Це неодноразово судимий житель Тернополя. Під час санкціонованого обшуку в помешканні тернополянина працівники поліції виявили та вилучили одяг, в якому він скоював крадіжку та частину викрадених інструментів. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 6 років позбавлення волі. Також перевіряється причетність зловмисника до скоєння аналогічних злочинів. Зловмисника, який неодноразово зливав пальне з тепловоза, а потім продавав його, затримали. Чоловіка спіймали по гарячих слідах. Крадій після чергування встиг перелити у каністри 40 літрів солярки. Під час обшуку правоохоронці вилучили у нього вдома ще 100 літрів диспалива. За фактом крадіжки відкрили кримінальне провадження, триває досудове розслідування. У Тернополі патрульні зупинили нетверезого кермувальника. 13 серпня близько 5 години ранку на вулиці Миколинецькій поліцейські помітили автомобіль, водій якого порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування з правопорушником поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Проте алкотестер він відмовився. Окрім цього, у 21-річного чоловіка виявили ймовірно підроблені документи. Працівники поліції склали відповідні адмінматеріали. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.